Не захотів просити булочку і за це поплатився життям. В Ізмаїлі двоє підлітків 13 і 12 років забили до смерті 58-річного Безхатченка. Як розповіли поліцейським самі підлітки, вони попросили чоловіка випрохати у перехожих булочки, але той відмовив. Після того малолітні правопорушники заманили Безхатченка до озера, де й забили насмерть. Ми йшли, потім підійшли до нього і попросили, щоб він пішов і попросив нам булочки. Он говорит, не могу, у меня работа, у меня то. Мы его захватили его. И потом его один раз ударил, и все, мы его жаркали, повезли в камыше. Один раз ударил, потом начали, потом устав, потом еще раз один раз ударили, он упал. Після затримання поліцейські з'ясували, що родини обох правопорушників перебувають на обліку служби у справах дітей, як ті, що опинилися у складних життєвих обставинах. Крім того, підлітків неодноразово ловили за руку на дрібних крадіжках. В даний час стосовно вказаних осіб направлено до суду клопотання про примусове поміщення їх до приймальника-розподільника для дітей, які вчинили тяжкі та особливо тяжкі злочини. В подальшому, після проведення низки експертиз, стосовно даних осіб буде застосовано примусові заходи виховного характеру. Слідство триває.